розмовляти, ну, приймай мені гроші. Чуєш, ми зараз приїдемо. Я зараз приїду, мені треба вже на роботу дуже. Вісно. Ось, типу, я тебе настрою, просто будеш там, не знаю, за мічом будеш купити. Зум. Ну, я не роблю зум, нафіг надо. Може, хіба що це стандартний систем фіналі. Ой, просто будеш. Ми приїдемо через час хвилин. Давайте швиденько, бо я... Коротше, дивись, якщо туди дивишся, тобі видно весь матч. Почали, просто за цим будемо. Бач, що не бере. Увага! Доброго дня, товариші, шановні болівальники. Це гості наші. Сьогодні на нашому стадіоні «Олігарх» відбувається фінальна кубкова зустріч області між командами. Луцьк-Сан-Тим-Бандаш 536 і футбольного центру Коврів-Волинь. Прослухайте склади команди. Футболки голубі, Су-536. Ворота захищає перший номер Андрій Мурашко, четвертий номер Ігор Чернуха, 77-й Олександр Прощурук, 6-й Роман Філь, 2-й Тимур Романець, 99-й Василь Орійник, 22-й Олександр Неделюк, 8-й Ігор Махнюк, 88-й Андрій Колдубай, 16-й Андрій Пушкарчук, 29-й Тарас Кабан. Тренер команди Олег Фінюков. Футбольний центр Коврів-Волинь. Футболки червоні. Рота за четвертий номер Роман Романчук. Давай 75-й Дмитро Мувакін, 13-й Юрій Заліба, 5-й Юрій Друг, 20-й Данило Безкороватний, 10-й Віталій Кошуба, 8-й Олег Марчук, 18-й Андрій Заліба, 7-й Іван Данилюк, 9-й Роман Кузьміч, 25-й Олександр Ліщук. Тренер команд Роман Романчук. Поговорюють офіційні особи. Арбітр в полі Сергій Секунда. Йому допомагають Володимир Жилибіда, Михайло Юхименко, Сій Луць, спостерігач арбітражу, Олександр Троцюк, місто Нововолинь. Come on.
Вони грати в бой. Вони грати 1-0, 1-1. Thank you.
Помалу вас, на що Я читаю, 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 я чит
Я хочу, чтобы ты был.
Часика два постоять, тому навіть, мабуть, очі боліти дивитися на цей екранчик. Блін, практикав, хто там з Хвилинки, по фінальці, хто бив. Сумбурним початком. Thank you.
Thank you.
красавчики. Егора аптекаря и все, и ты. Thank you.
старші, наприклад, у вас люди, які зараз
Nije snimljeno za nešto.
Увага! На Луцькому стадіоні «Олігарх» розпочався другий тайм Кубку Федерації в Волині між командами «Луцьксантехмонтаж 536» і футбольного центру «Ковель Волинь». Послухайте до команди. «Луцьксантехмонтаж». Ворота захищає перший номер Андрій Мурашко. Замість четвертого номера Ігоря Чернухи на поле вийшов 20-й номер Сергій Матюк. 77-й Олександр Прощарук. 6-й Роман Філь. 2-й Тимур Романець. 99-й Василь Ліні. 22-й Олександр Неділюк. 8-й Ігор Махнюк. 88-й Андрій Кодлубай. 16-й Андрій Пушкарчук. 29-й Тарас Кабанов. Тренер команди Олег Федюков. Футбольний центр Ковель Волинь. Ворота захищає Роман Романчук, 4-й номер. 75-й Дмитро Дуваків. 13-й Юрій Заліпа. 5-й номер Юрій Дручі. Замість 20-го номера Данила Безкоровайного на поле вийшов Петро Мороз. 10-й номер Віталій Кашуба. 8-й Олег Марчук. Замість 18-го номера Андрія Заліпи на поле вийшов 15-й номер Андрій Новіков. 7-й номер Іван Данилюк. Замість 9-го номера Романа Кузьміча на поле вийшов 11-й номер Євген Могіль. 25-й номер Олександр Ліщук. Тренер команди Роман Романюк. Матч обслуговує арбітр поля Сергій Сегунда. Йому асистують Володимир Жовибіда, Михайло Юхименко, Світовий Луцьк. Спостерігач арбітражу Олександр Троцюк, місто Нововолинськ.
Да.
Thank you.
Thank you.
Сантехмонтаж проведено заміну. Замість другого номера Тимура Романця на поле вийшов 9-й номер Олександр Рубцов. Увага! В команді футбольний центр «Ковель-Волинь» проведено зміну. Замість 13-го номера Юрія Залипа на поле вийшов 3-й номер Роман Шифранюк. Чекаю.
Увага! Команда «Лоцмантех» монтаж повернули заміну. Замість 22 номера Олександра Комендалюка на поле вийшов 11 номер Олександр Васильчук. Thank you.
Thank you.
Команді Ковель Волинь проведено заміна. Замість Івана Данилюка, який грав під цим номером, на поле вийшов 21 номер Артем Мороз. Para eso, para.
Команді «Луцвантер Монтаж» проведена заміна. Замість 16 номера Андрія Кошка-Пута на поле вийшов 5 номер Іван Корчук. Thank you.
Давай, давай, давай. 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 Давай, давай, дав
їх послати. Японія молодець. А я знаю, що він здобув. Це ліпша. Можу підняти. З нами опитні б'ють. Ноги, так. And you can't get another try.